Дуже багато говорилося про те, що ну звичайно, що це більше все по ворожих телеграм-пабліках про Російських розганяється про те, що мовляв, після бововни до нас тут прилітає якась помста, але це не є спонтанним рішенням. Ті обстріли, які відбуваються після бавовни, Росія заздалегідь готується до кожного масованого ракетного удару по території України і збирає розвіддані. Програмує маршрути ракет. А про це під час брифінгу заявив наш речник повітряних. Сил. Сил Юрія Гнат отже, за його словами важко спрогнозувати, коли саме РФ дасться до нового масованого обстрілу, оскільки керівництво планує все з заздалегідь. Звичайно, що це все в режимі строгої секретності відбувається. Цілі прописані вже давно є більш е -е, пріоритетні, є менш пріоритетні, але всі вони відомі вищому військовому керівництву України запевнив запевнева. Отже, відповідно до цього, і наша оборона також здійснюється.